Друзі, всім привіт! Є автомобілі, котрі колись коштували дуже-дуже дорого і були недосяжною мрією дуже багатьох людей. Ну так, яскрава картинка з журнала. Але питання постає в тому, що вони досі є безцінними. І не тому, що вони дуже дорого коштували колись, а тому, що зараз ніхто не розуміє, як правильно сформувати ціну на цей автомобіль. Отже, сьогодні пропоную поспілкуватися про те, як сформувати ціну на старий преміум. І все це на прикладі Mercedes CL, котрий приїхав до нас, на оцінку його передпродажу. Це Mercedes CL 500. Це двигун 5.5, але 388 кінських сил, тому що він атмосферний. Замовлено з послугу оцінки автомобіля перед продажем. Це коли ми допомагаємо, даємо всякі поради, але про це трохи пізніше. Тобто ми розуміємо зараз, що замовник наш, він же майбутній продавець цього автомобіля. Але ізюмінка цієї послуги в тому, що дуже часто ми знаходимо те в автомобілі, чого власники про нього не знають. Інколи це буває велике розчарування, але для нас, на жаль, це просто реальність. Обов'язково ми це знімаємо, ми даємо детальний відеозвіт замовнику для того, щоб він потім під об'яву мог оцей відеозвіт наш просто причепити для тих людей, хто хоче подивитися на цей автомобіль, їм не потрібно їхати на СТО. Ну, типа, окей, хочете, можете їхати, але ми цей автомобіль вже перевірили. І це економить людям час, не треба його дуже часто показувати, а той, хто продивився відео, він приїжджає і дійсно зацікавлений в перегляді цього автомобіля. Якщо є бажання, потім можете їхати на якесь СТО, щось з'ясувати про автомобіль, якщо щось знайдете, нам потім скажете. Також, враховуючи всі технічні недоліки, ми радимо людині ціни нижчі, котрі йому точно не треба продавати цей автомобіль. Ну, а бонусом ми, якщо класний автомобіль, якщо вона дійсно гарна квіточка, ми можемо йому запропонувати його, цей автомобіль, запропонувати одному з наших замовників. І якщо таке замовлення у нас є на потоці, а на потоці у нас людей дуже багато. Так от зараз пропоную з'ясувати, чи дійсно це квіточка, котра вже просто тупо не існує, чи це просто черговий жмур? Знаєш, чого є коментарі, де кажуть, що засланий козачок спілкується не українською, а на язики. Бо ніхто не знає, що якщо клієнт російськомовний, то відео записується російською. Якщо україномовний, то без проблем українською взагалі. Бампер новий поставили, потім рішотка є. Ми при колхозі вже, чесно говоря. Повірте, для цих автомобілів це не колхоз на сьогоднішній день. Вони в такому стані печальному на ринку, що в цих самих машинах на вторичці. У них вже по 6-7 владельців, і кожен там по своїй штучці оставляв такий. И оно накопилось. Так, подкапотное пространство. Крыло крутилось, крыло крутилось. Я думаю, вот здесь вот просто регулировалось. Ну, отнималось, чтобы как-то снять фару, что-то тут настраивали. Потому что вот здесь вот дальше оно, в принципе, сидит по заводу. Разбирались, распаковывались. Фары наводили тут порядок по-любому. Фары при этом в хорошем состоянии, тут чуть-чуть надорвана резиночка, тоже не смертельно, не критично. Есть такие трещины на решетке, вот такое вот решение. В принципе, оно работает, и почему бы и нет. Так, здесь трещина есть, тоже не страшно, все держится. Вот здесь вообще не держится. Сюда тоже уже, конечно же, лазили много раз, судя по болтам. Вот тут немного отошел патрубок, его бы поправить. Много раз вынимали, вставляли. Надо поправить. Здесь оно в порядке. По передней крышке двигателя выглядит все подозрительно сухо. И не видно, скажем так, следов мойки недавно. То есть машинка реально обслуживалась. Так, ремни в порядке. Теплообменник сухой. Сюда, естественно, лазили. Термостат. Тоже выглядит все сухо. По крышкам тоже сюда, естественно, лазили. Тут уже и герметик новый. Ну, не новый, другой. Тем не менее, выглядит все достаточно неплохо. Вот такой вот автомобильчик. Сразу видно,
выглядит хорошо. Даже типичные проблемы для этого кузова наблюдаются не в той степени, в которой они обычно наблюдаются, а именно стираются вот стекла по направляющим вот в этом месте. Там есть потертости, но минимальные. Также вот с этой стороны минимальные есть царапины вот в этом месте. Как правило, тут уже такие борозды протертые, просто линии. Люк приоткрыт, вот эта вот резинка уже имеет микро трещины. На данном этапе ничего критичного нет, но надо следить теперь за этим, потому что если они будут увеличиваться, вот эта резинка начинает отходить и начинает протекать. Реально следили за кузовом. Так, заводская наклейка антигравийная присутствует. Молдинг тоже тут в порядке. Тут тоже все проклеено, включая порог. Так, тут у нас все в порядке, все хорошо по зазорам. Хорошие колеса. Дальше здесь эти молдинги тоже все в порядке. Так, механизм отпирания работает. Открывается, закрывается, все исправно. Так, стеклопакет в норме. Ну, диски, конечно, не от него, но в принципе тут кое-как смотрится. Так, тут по зазорам тоже все в порядке. Капот тоже проклеенный пленкой. Фары тоже в пленке. Фары в хорошем состоянии. Тут тоже все проклеено, даже вот эти вот омыватели. Хейловские туманки тоже все в норме, все тут в порядке. Сложная форма бампера тоже все проклеено. Тут тоже пакет не разошелся. У них обычно начинают, ну не обычно, а когда на замученных прямо у них расслаивается этот пакет. И вот здесь вот такие вот получается от клея как бы следы. Тоже тут вопросов нет по двери, тоже нет дефектов. Проклейка мне нравится, очень хорошо поклеена. Так, оригинальное стекло, но оно же мененное. Так, тут смотрим на механизм. Опускаются, закрываются, все без проблем. Вот это вот проблемный узелок, потом сейчас вернемся к нему. Зажевывает тут резину, вот эти вот все постоянно конструкции страдают. Вот эти стоечки тоже. Вот как и в данный момент, сейчас тут заживала немного резинку. Ну, это все на замученных прям экземплярах. Тут, в принципе, все выглядит нормально еще. Так, вот эти вот моменты, полосочки по царапинкам. Так, и вот здесь у нас произведен такой нормальный себе по качеству ремонт. Объясню, в чем сложность. В том, что это сделали напылом. По просадкам немножко видно, что тут проводились работы тысячи. Сложность основная в том, что это сделали на одной детали сплошняком. Реально сделано хорошо. Я так понимаю, это просто была какая-то царапина, что бампер тоже крашеный. Я думаю, это что-то было такое незначительное. Опять-таки повторюсь, вот так вот локально это все делалось. Так, итого. В среднем хорошем состоянии кузов. Сохраненном проклеенный полностью передок, передняя часть, все зоны риска, зеркала под ручками, гравийные вот здесь вот места антигравийные, и вот в этом месте локальный ремонт, то есть ремонтировалось крыло и бампер, сделано очень хорошо. Оглянувши авто по кузову, ми залишились приємно враженими. Ну, по-перше, цей автомобіль, він оклеєний плівкою. За довгі роки у нього є ремонт. Ярослав розказав, що він, типа, якісно зроблений. А я зараз трошки дам розгорнутий відповідь. Ну, хто розуміє, хто в темі, що таке локальний покрас сірого кольору, сірого металіку, так, щоб попасті було незрозуміло, ну, це унріал, це нереально. Але тут пошпакльовано, класно. І зроблено дуже якісно, але зроблено локально. Зазвичай цю запчастину красять всю від самих задніх фонарів, а до ж переднього капоту. Тому що перехід в будь-якому випадку його видно. І тому зробили так, що воно помітно, але дуже не кожен
зможе помітити оцей перехід. І тому цей ремонт він дуже-дуже якісний. Окреме враження хочу сказати про чоловіка, котрий продає цей автомобіль. Ну, справа заключається в тому, що зараз людей, що технічно і класно доглядають автомобілі, стає все дуже-дуже мало, менше і менше з кожним днем. Але тут авто дійсно доглянуто. Тому лайкос особисто від мене, від нашої компанії. Ну, а ми дивимось далі. Все работает? Да. Я же говорю, блядь, как это, блядь, забрали тебя, везут, короче, дальше, в другой ресторан. Это ж только для вот таких вот мест сзади. Так, переходим в салончик. Злое это место, которое постоянно у всех стирает стекло. Вот, и вот тут это место слабое. Вот этот, весь вот этот узел, он просто разваливается со временем от старости. Ремешки у нас тут работают. В пленке до сих пор вот этот порог. Так, дверная карта, поехали. Тут уплотнители тоже все на местах. Эти мерседесы, этих кузовов, вот эти вот все вещи, это просто беда. Есть небольшие следы царапин. Тут все на месте, все кнопочки на местах. Дотяжка работает, не дотяжка, а фиксатор в любом положении фиксирует дверь. Вот. Двери здесь не крутились. Сиденье. Тут у нас все хорошо. Понятное дело, есть такие нюансы. Оно не подкрашивалось, оно в нормальном состоянии. Скажем, еще подкрасить можно, но я бы этого не делал. Обшивка руля тоже в хорошем состоянии. Тоже есть такие нюансы мелкие. Тоже это все можно подкапать, подкрасить, но не вижу в этом смысла, потому что реально в хорошем состоянии обшива. Так, тут вот эти механизмы, вот как всегда, да, вот болячка, есть трещинка здесь на лаке, на дереве. Задний ряд состояния нового, тут никто не ездил. Обшивка в порядке, тут просто немного попылесосить и все, и будет хорошо. Что там кто-то говорил, это часы, да, надеть правильно? Я дед. Ну, есть еще одна причина, но мы ее не скажем. Я бы эту лампочку поменял бы в гараже за 6 гривен, но на мерседесовском это что-то на дорогом. Сломанный крючок. Доколупался, нашел поломку. Сохраненное, скажем так, состояние. Машину любили, за машиной ухаживали. Визуально увидел тут следы заполированности, а потом понял, в чем суть, потому что вот смотрите, такая тут крышечка. Вот. И вот это просто просверленная дырка. Ее сверлили для того, чтобы туда засунуть инструмент. Да, и выстукивать вот эту вот ямку. Дуже давно хотів зробити чергове нагадування. Якщо пам'ятає хтось, я трошки вдамся в історію. Ми, коли випустили відео з Альфа Ромео, ми тоді запровадили такий антиперекупський двіж. Ідея в чому? У нас є чат «Запропонуй авто», він телеграм-чат, і люди нам скидували туди ті автомобілі, котрих нема ще в авторіях. За два тижні ми переглянули десь відсотків 20-23, можливо, з тих запропонованих автомобілів. І що ви думаєте, ну більшість цих автомобілів, вони дійсно були рекомендовані нами до придбання, до наших замовників. І розумієте, що у нас поток людей, ну, трошки великий. І якщо у вас дійсно класний автомобіль і ви в ньому впевнені, дуже раджу скинуть його в чат «Запропонуй авто». Умови дуже простецькі. Скидуйте ВІН-код автомобіля, скидуйте там 7-10 фотографій і цього вистачить. Якщо у нас такий автомобіль буде в роботі, або ми можемо радити, наприклад, такий автомобіль як альтернативу для наших замовників, то ми з радістю приїдемо, подивимося на ваш автомобіль. Тому, будь ласка, якщо вам є що продати і ви впевнені в автомобілі, контакти «Запропонуй авто» під кожним відео є в Ютубі. Всім вдалого дня! Для тих, хто хоче собі придбати такий автомобіль, тут треба мати розуміння, що це машина перш за все вихідного дня. І кожен виїзд цього автомобіля, він іде поряд з витратами на утримання цього автомобіля. І витрати такі немаленькі. Тобто розумієте, що витрати пального – це далеко не все, що прийдеться вкладувати в кожен кілометр цього автомобіля. Ну, а ми поки що поїдемо, подивимося цей автомобіль на СТО.
Продолжим. Тут насадки все позиционируются четко. Трубы, на удивление, чистые. Тоже есть пару царапин на губе. Это, как бы, мы понимаем, что не критично. Да, подушечка у нас немного течет опорная. Подушка двигателя, она гидравлическая. Вот. И вот эти вот все потеки, вот это с нее. В хорошем состоянии, скажем так, тормозная система по передку, как минимум. Это точно. Так, тут тоже все пыльники вот эти, все в хорошем состоянии, все выглядит хорошо. По коробке тоже, естественно, все тут кручено уже много раз. Вот кронштейн, к которому крепится подушка, на нем вот с этой стороны немного есть чем-то замытость, как будто чем-то как запотевало. Но это ниоткуда не течет, это все нормально. Демпфер выглядит тоже хорошо, не разваленный, кстати, все по меткам. Так, здесь вот немного есть такой нюанс, пропускает на вот этом вот шве. Ну, это ж типа скрутка. Пыльник наружный, есть такие запотевания. Внутренний тоже есть небольшие запотевания. Я думаю, это связано просто с тем, что перепаковывали, хотя не похоже. Аморты тоже сухие по повреждениям. Просто притерты здесь, потому что никаких следов я здесь не вижу деформации. По ней вопросов на данный момент технически нет, кроме как запотевания подушки и кроме того, что я бы вот промыл бы систему охлаждения. Вот, потому что насекомые, грязь. Намагався максимально з холодним серцем дивитися автомобіль, але мені він особисто дуже-дуже зайшов. Автомобіль дуже збережений, це від другого власника. Стан кузова, скажімо, там є пару нюансів косметичних, але зроблено воно все непогано. Салон теж в хорошому стані відносно. По техніці дуже дивно бачити майже сухий автомобіль знизу на підйомнику. Ну і, в принципі, обслужений максимально. Диски, колодки, все нове, все мінялося. Лобове скло людина нове ставила, оригінальне, за 90 тисяч. А ти блабаш поміняв за 90 тисяч? А щоб ти ноутбук? Я машину купив. О, бач, а людина лабаш поміняла. Цікава думка в тому, що схожий на цей автомобіль зараз може купити будь-хто, хто хоче, наприклад, купити собі четвертий Меган. Тому що ці автомобілі, вони коштують від 13 і до 30 тисяч доларів. Тобто, починаючи з 13, по ціні четвертого Мегана можна стати власником люксового автомобіля. Але це тільки перше враження, тому що ви будете купувати схожий на цей автомобіль. Оця машина, вона не має великих технічних недоліків. Так, по мілочам є. І тому, ну, об'єктивно, ми не космонавти. І цей автомобіль 30 ми не радимо ставити. Бо він не 6,3 AMG, він простий звичайний 5,5. Тому наша порада 20-ка. І якщо цей автомобіль ще не проданий, а я не знаю, і це не реклама, тому особисто я можу його радити. То як оцінити свій автомобіль? Ну, може показатися, що це дуже легко. Ну, і насправді, можна піти по старинці, або, як правильно сказати, по примітивному методу, зайти на якийсь інтернет-ресурс. Ну, не знаю, нехай буде авторія, наприклад. Подивитися ціну автомобіля від і ціну до. І десь посередині буде приблизно те, що вас влаштує. Але це попередньо. Якщо копнути далі трохи глибше, то це треба врахувати ще декілька моментів. Я маю на увазі, якщо це автомобіль якогось похилого віку, то дуже велика ймовірність того, що цей автомобіль мав кузовний ремонт. Так от, треба знати, якої якості був зроблений цей кузовний ремонт. Чи не попросідала шпакльовка, чи там не проявився ґрунт, чи не позлазив лак. І взагалі, якої толщини там фарби, взагалі попадає воно в колір чи ні. Це таких моментів дуже-дуже багато. Бо навіть по фотографіям іноді автомобілі вибиваються в колір. І такий автомобіль, коли він різнокольоровий, як папуга, ви його задорого не продасте. Другий момент – це комплектація автомобіля, бо автомобілі одні і ті ж одного того року можуть в різних комплектаціях коштувати зовсім по-різному. Потім ще наступний момент. Треба врахувати, в якому стані взагалі салон, наскільки він там зачуханий. Ну, от прикиньте, наприклад, хтось там, мабуть, там палив і попропалював сидіння, стойки, потолок, і там взагалі смердідлова стоїть таке, що треба робити хімчистку. Або, наприклад, там їздила собака. І якщо там їздила собаку, що б ви не робили,
ви цей салон нормально вже не пофарбуєте, і волосся, скільки б ви його не витягували, воно все одно там буде жити. І за дорого такий автомобіль ви не продасте. Також треба врахувати технічну частину взагалі автомобіля. Я маю на увазі, скільки часто обслуговувався автомобіль, як якісно він обслуговувався, і взагалі, що там від цього автомобіля з технічної точки зору, скільки у нього життя залишилось. І коли ви все це в комплект візьмете, всі зважите, і тоді вже можна виставляти правильну ціну. Ну, а якщо ви не знаєте, як це все визначить, ну тоді ви знаєте, до кого звернутися. Ну, а на сьогодні у мене все. З вами був Микола Тарануха, Київ, компанія «Динавто». Всім удачі на дорогах. Всім пока-пока.